З нами на зв'язку в цій частині Вадим Денисенко, політолог. Пане Вадиме, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Ми якраз тут з колегами обговорюємо заяви, якими всипає просто мережі Лукашенко. І про нього ми теж поговоримо. Там і про наступ, власне, ви, мабуть, бачили, і про участь північно-корейських військ в російсько-українській війні. Про це все згодом. Спершу я хочу звернути увагу на пост, який ви зробили вчора. Ви так влучно написали, що саміт БРІКС на вихлопі буде повний нуль. Ну, власне, так і сталося. Ми бачимо, що станом на зараз, ну, це і повідомлення від Міністерства закордонних справ, і повідомлення від закордонних медіа говорить про те, що Росія все ж таки не заручилася міжнародною підтримкою і не створила внаслідок цього саміту, значить, альтернативної структури безпеки, як Путін того хотів. Як ви оцінюєте цей саміт, список гостей, і чи можна сказати, що Росія, ну, якби провалився задум Путіна створити щось таке міцне і потужне? Ну, в принципі, я думаю, що Путін прекрасно розумів, що ніякої за результатами ніякої нового НАТО чи нового Європейського Союзу, я маю на увазі політичного союзу або військово-політичного союзу, утворено не буде. І, власне кажучи, його ключова була задача це на цьому саміті це показати, що він не в ізоляції, що з ним розмовляють. І цього він насправді добився. Якщо говорити про наслідки саміту, то насправді ключове питання цього саміту було створення або не створення механізмів розрахунку між всіми цими країнами, які входять до БРІКС, і не тільки ними, фінансових розрахунків, власне кажучи, механізму фінансових розрахунків між цими країнами. Декларативно вони заявили, що це буде зроблено. Декларативно вони заявили, що вони починають рух до створення таких механізмів. Поки що говорити про те, що щось подібне створено, ще дуже зарано. Тобто головне питання в тому, що ну, умовно, Китай не буде торгувати за рупії, навіть з тією самою Індією, а Індія навряд чи буде торгувати за ліру із Туреччиною. Тому з цієї точки зору, напевно, все ж таки ключове питання, яке треба буде дивитися в майбутньому, це питання, наскільки Китай буде готовий чи не готовий міняти, тобто ставати альтернативою до долара і євро і переходити в розряд тих валют, які є вагомими в світі. Тобто на сьогоднішній момент юань, просто щоб ми розуміли, займає приблизно 5,5-5,6% в розрахунках, в світових розрахунках. Це дуже багато, звичайно, але їхня ціль це дійти до 20-25%. В принципі, думаю, що це задача для Китаю на найближчі 20 років. Але станом на зараз, ще раз повторюся, цей саме саміт, якщо ми про щось говоримо, якихось вагомих результатів ні політичних, ні економічних нема. Ну, от як оцінювати візит генсека ООН, який приїхав на цей саміт? Про що могли говорити і якою має бути реакція, власне, на його візит? Ну, дивіться, в принципі... Ердоган сюди ж, так? Візит Ердогану, давайте не забувати про нього. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про Гутерейша, насправді ситуація наступна. Це перший, насправді, вагомий конфлікт, величезний конфлікт в світі, в якому ООН взагалі з часу свого заснування не бере участі у врегулюванні цього конфлікту. Тобто Гутерейш прекрасно розуміє, що це повна нігіляція ООН, це повна, ну, дискваліфікація ООН як структура, яка займається, яка покликана насправді займатися миротворчими речами. Тому візит Гутерейша – це спроба зробити хоч щось, тобто попроситися, візьміть і нас, тобто ООН в переговорний процес. Думаю, що ставлення Путіна до Гутерейша найкраще було продемонстровано тоді, коли в 2022, по-моєму, році він приїздив до Києва. І в цей день спеціально Росія зробила обстріли міста Київ в той момент, коли Гутерейш знаходився за буквально 2-3 кілометри від того місця, куди влучала ракета. Тому з цієї точки зору Гутерейш пробує зіграти якусь гру в те, що ООН іще на щось здатна. Але думаю, що в принципі його, пробачте на своє, будуть посилати, як і посилали раніше. І просто його тримають як опцію, на всяк випадок, ну, якщо потрібно буде, то можемо витягнути з правої кишені Гутерейша, а з лівої кишені якого-небудь Орбана. І оце максимум, на що він може на сьогоднішній момент розраховувати. Якщо говорити про Туреччину, ну, Туреччина з першого дня вона заробляла на двох сторонах. Тобто, ну, давайте не забувати про те, що Туреччина входить в пул тих 10-15 країн, які найбільше заробляли
з перших днів війни, причому не з сьогоднішнього дня, а саме з перших днів війни на цій війні. З однієї сторони, вони постачали Україні, з іншої сторони, вони різко наростили експорт до Російської Федерації так званих товарів подвійного призначення плюс заборонених товарів. Тому візит Ердогана в даному випадку, це можна говорити, з однієї сторони, це тільки бізнес. З іншої сторони, не треба забувати, що для Ердогана вкрай важливо було б стати одним із посередників в переговорному процесі. Тобто він завжди хотів бути посередником, тому що це б різко підвищило його внутрішні ставки і внутрішні можливості на майбутніх виборах. У нього достатньо складна ситуація. Він програв попередні місцеві вибори в столиці, як я маю на увазі, Анкара, Стамбул. Він програв, його партія програла в ключових містах вибори. І для нього, звичайно, стати миротворцем в цій війні – це безумовно різко підвищити, в тому числі, і внутрішньополітичні можливості його партії, його особисто. Угу. Вадиме, давайте звернемо нашу увагу на історію, яка сталася вчора. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні, давайте покажемо це відео, він був вдягнутий у футболку, да, і напис «Зробимо Росію знову маленькою». До речі, як з'ясувалося, цю футболку, не знаю, чи ви бачили, йому подарувала народна депутатка, ви з нею знайомі, Ганна Гопко, ви працювали разом, це вони зустрічалися в офісі президента, і він отримав цю футболку. І от, власне, ми бачимо, якою є реакція росіян. Захарова там уже погрожує окупацію, власне, Києва. Ну, хто прокоментував? Олег Царьов, звісно, він таке любить коментувати. Що ви скажете, як ви прочитали взагалі цей надпис «Make Russia Small Again»? Що це мається на увазі? Ні, ну, власне кажучи, це хороший, насправді, жарт. Тобто, в даному випадку, це хороший політичний жарт світового рівня. Тобто, ця футболка заділа, чому вона настільки заділа росіян? Тому що в принципі, вона наступає на голо їхній ключовій пісні про величі. Тому з цієї точки зору, звичайно, ця фотографія із Володимиром Зеленським в цій футболці, в принципі, стала, ну, по суті, мемною в усьому світі. І тому, звичайно, це не може не впливати безпосередньо на Володимира Путіна, особливо в той момент, коли він розповідає всій Росії і взагалі всьому світу про те, як він знаходиться на ізоляції, і як всі лідери світу до нього приїжджають, і як вони з ним розмовляють. Тому, напевно, з цієї точки зору і треба на це от буде подивитися. Угу. Як взагалі на заяви цієї Захарової реагувати? Так само, як на заяви Медведєва? Ну, дивіться, ну, не можна реагувати на абсолютно все. Тобто, в даному випадку на заяви Захарової повинні реагувати зовсім не президенти, а перш за все там люди її рівня, і повинні реагувати точно так же смішно. Тобто, в принципі, ну, ми повинні розуміти, що вони дуже бояться публічного приниження і публічних насмішок над собою. Тобто, вони не можуть, цього не витримують. Це йде, насправді, від першої особи, тому що для нього ключовий страх Путіна – це страх приниження. Тобто, він найбільше боїться в цьому житті – це принижувати, коли його починають принижувати. Ну, в мене є моя взагалі теорія, що коли б його гіпотеза, точніше, коли б, в принципі, його щодня на вищому рівні президенти головних країн світу просто кожен один раз на день його принижував, я думаю, що він помер просто від свого, скажімо так, психоемоційного стану протягом буквально місяця-двох. Ну, на жаль, цього ніхто не робить. Але приниження – це для них одна із самих страшних речей, які взагалі можуть бути. Ну, вони просто як риба-шар роздуті, і тут їх тицюють мордою в найболючіші їхні точки. Угу. Цікава теорія. Треба за нею поспостерігати. А що ви скажете, Вадиме, з приводу північно-корейських військ? Ми зараз обговорюємо їх присутність в російсько-українській війні. Є на це вже реакція НАТО. Ми не забуваємо про заяви Буданова, який говорив про те, що вони будуть працювати на Курщині, принаймні частина з них. Наскільки серйозним є присутність, власне, цих військ на території України в разі чого? І якою може бути реакція Південної Кореї? Бо зараз вони так гарненько вписались, принаймні, на словах в цю історію. І вони, власне, закликають світ зараз реагувати на присутність цього контингенту в російсько-українській війні.
Ну, дивіться, те, що Корея, Південна Корея зараз писалася, це великий плюс для нас, але далі слів я вважаю, що нічого не піде. Тобто, єдине, Вони що може, це говорять і про якась. ми вже говоримо і про озброєння, які вони можуть нам надати, і про Ну, ми снаряди, і говоримо про про офіцерів озброєння. своїх. Ми говоримо про південно-корейське озброєння з перших днів війни, тому що Південна Корея це один із найбільших складів, ну, якщо так можна виразитись, власне кажучи, зброї радянських зразків. Тому в даному випадку. Ми з перших днів говорили про те, що нам було б дуже на руку, якби вони нам дали частину зброї і своїх складів. Думаю, що вони цього, якщо й дадуть, то дадуть якийсь мізер, тому що вони, в принципі, бояться війни із Північною Кореєю. Якщо говорити про, власне кажучи, той контингент, який зараз знаходиться на території Російської Федерації. Ми повинні розуміти, що зараз це ну можна назвати це пробний шар. Тобто, в принципі, це перша партія, після якої може нічого не бути, а може насправді піти потоком північно-корейські солдати. Поки що забігати наперед достатньо складно. Просто ми повинні розуміти математику. Тобто, Росія щомісяця зараз в цьому році мобілізовує ну підписує контракти, має підписувати по плану контракти приблизно з 30 тисячами людей. По факту вважається, що в принципі вони трохи не добирають, тобто вони беруть десь 25-26 тисяч, наскільки я це розумію. Путін підписав указ про те, що армія збільшується на 180 тисяч. Тобто потрібно ще додатково 160 тисяч, тобто потрібно додатково ще десь 12 тисяч брати на місяць. Таким чином, в принципі, ну не треба складно математикою займатися для того, щоб зрозуміти, що Росії треба на наступний рік десь 130-150 тисяч десь додатково брати військовослужбовців, а ці контрактники вже на сьогоднішній момент де-факто закінчуються. Тому з цієї точки зору, напевно, все ж таки це той контингент, на який може теоретично розраховувати Путін, тобто до 130-150 тисяч північно-корейських військових. Чи будуть вони справді прислані до Російської Федерації? Поки що говорити складно. Єдине, що ми точно можемо говорити, це те, що Росія спеціально дуже публічно демонструє появу північно-корейських військ. Тобто, це коли маєте ви на увазі, вони форму роздають, так оце все. Ну, з'являється настільки багато зливів. Там вчора несподівано на Червоній площі північно-корейські офіцери фотографувалися з прохожими, робили селфі з прохожими. Ну, уявити собі, що просто північно-корейські офіцери самі по собі від нічого робити гуляють по Червоній площі. Ну, це навіть теоретично неможливо. Тому вони спеціально дуже демонстративно показують наявність північно-корейських військ. І це демонстрація, насправді, перш за все, американцям і китайцям. І це демонстрація не лише росіян, але й демонстрація самого Кіма. Тобто Кім Чен Ын показує про те, що він вийшов із тієї ситуації, коли він 100% був залежний від Китайської Народної Республіки. І він, по суті, в традиції взагалі північно-корейської дипломатії показує всім, що я готовий до торгів, я готовий до того, щоб мною розторговували. Тобто, в принципі, я виставляю себе на торги. Хто мені більше заплатить, хто мені більше дасть преференції, причому стабільних преференцій, з тим я і буду грати певні ігри. Тому тут насправді дещо складніша історія, ніж просто воєнна. Вона, крім всього іншого, має великий геополітичний сенс як для Росії, так і для Корейської Народної Демократичної Республіки. А як нам тоді, пане Вадиме, в медіапросторі підсвічувати цю тему? Бо ми теж в ефірі, ну, фактично щодня говоримо про ці південно-корейські війська. Тобто, чи не забагато ми їм часу приділяємо? Ну, виходячи із нинішньої кількості, тобто, виходячи, ми, якщо дивіться, якщо росіяни це публічно демонструють, то вони хочуть, щоб ми теж це в ефірах публічно демонстрували. Якби виходить, що ми підхоплюємо їхню цю історію. Ну, якщо говорити про посил для України, то російський посил з всіми демонстраціями північнокорейців виключно один. Це те, що ви повинні злякатися і ви повинні почати боятися. Оце от ключова історія, яку вони добиваються. Якщо говорити про внутрішньоросійський посил, то внутрішньоросійський посил росіян полягає в двох речах. Перше, мобілізації не буде, не бійтесь, мобілізації не буде, за вас будуть воювати корейці. З іншої сторони, багато в чому вони пробують, роздуваючи міф про непереможність корейських військ, вони пробують, да, і вкидаючи всякі ідіотизми через Більд, який написав, наприклад, про те, що взагалі в Україну приїхав якийсь там спецназ, який охороняв батька Кім Чен Іна, Кім Чен Іра.
Ну, в принципі, той, хто хоч трошки розуміє північно-корейську логіку, розуміє, що люди, які охороняли першу особу в цій державі, не можуть виїжджати взагалі за кордон, тому що вони носіями страшної держави, страшних державних таємниць, і точно ці люди навряд чи мають право попадати в полон. А вірність того, що вони попадуть в полон, існує на сьогоднішній момент достатньо велика. Тому, напевно, все ж таки вони роздувають для внутрішньої російської аудиторії, роздувають дві речі. Перше, це мобілізації не буде, з іншої сторони, це така собі противага вагнерам і противага чеченам. Тобто з'явилися нові страшні бойові загони, які, от, в принципі, вирішують абсолютно все. І тим самим вони дещо понижують взагалі роль чеченів на сьогоднішній момент і роль вагнерів в цій війні. Цікаво. Я ще хочу звернути увагу, я згадувала на початку про Лукашенка. Він же ж теж прокоментував, власне, участь військ Північної Кореї у російсько-українській війні. Так він говорить, що це чепуха. Ну, каже, нісенітниця. Це все, значить, у Росії достатньо людей для того, щоб не залучати інші війська. Але він каже, якщо це станеться, якщо дійсно це підтвердиться, то це, звісно, ескалація конфлікту. Лукашенко повинен продукувати тексти, тобто він повинен весь час продукувати якісь слова. Тобто він грає дурника, не будучи дурником при цьому. І особливо на це звертати увагу, я вважаю, що не потрібно. Тобто просто треба знати, що Лукашенко буде говорити те, що вигідно йому на цей конкретний момент. Тобто якщо йому вигідно буде говорити про те, що він нічого не чув про північно-корейські війська, значить скаже, що не чув. Скаже, що треба буде сказати, що воюють інопланетяни, він буде говорити, що воюють інопланетяни. Тобто в даному випадку от на це особливо я б взагалі не звертав увагу. В нього зараз ключова задача – вибори. Тобто вони несподівано прискорили вибори, вони оголосили дострокові вибори в Білорусі. І судячи з усього, всі ті розмови про транзит влади, про те, що вони збираються відмінити про те, що Лукашенко нібито піде на синекуру, певно, ну, вони повністю відміняються. Судячи з усього, він прискорює для чогось процес виборів, і він буде йти зараз на дострокові вибори. Дякую, Вадиме. Вадим Денисенко був з нами на зв'язку. Дякую за аналітику. Політолог. Поговорили і про Лукашенка, і про БРІКС, і, власне, про війська Північної Кореї в Україні.